Всіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. В ефірі передача «На часі». 16 липня в Калуші відбулося віче, присвячене 23-й річниці з часу прийняття Декларації про державний суверенітет України. На часі поговорити про цей законодавчий акт, про його значення в новітній історії нашої держави. Мій співрозмовник – викладач історії Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Андріїв. Вітаю вас, пане Ігоре. Добрий день. І пропоную спочатку повернутися ненадовго в ту епоху. Отже, липень 1990 року. Ще існує досить потужна держава – Радянський Союз. На вашу думку, що спричинилося або що змусило депутатів Верховної Ради УРСР прийняти декларацію? Ну, коли розглянути події більше як 20-річної давності, хотілося б акцентувати увагу в першу чергу на тому, що політична ситуація початку 90-х років, сам розвиток подій, економічна ситуація в колишньому Радянському Союзі вела до того, що рішучі зміни могли вирішити дуже-дуже багато. Не хочу аналізувати і вдаватися в аналітику політичних подій. Я хотів би більше акцентувати увагу, власне, на тому, що сталося 16 липня 1990 року. Тоді ще Верховна Рада УРСР прийняла дійсно доленосний документ, який засвідчив про те, що з'являється і рухається в певному напрямку, напрямку незалежності, нова держава. Це було дійсно доленосне рішення, не дивлячись на те, що у Верховній Раді УРСР переважала так звана група 239. Це були в основному лідери комуністичних фракцій, директори підприємств. Але вони також розуміли, що події, які розгорталися в тодішньому Радянському Союзі, дуже стрімко розгорталися. Так, розгорталися дуже стрімко, то ще було до так званого ГКЧП, потребували певних змін. І ці зміни якраз потрібно було вирішувати, власне, на місцях. Першим кроком до цих змін це якраз було прийняття декларації про державний суверенітет. Ну, що себе представляла декларація про державний суверенітет? Це був історичний документ, який складався з преамбули і 10 розділів. Значить, перший розділ, який говорив про те, що так чи інакше, українська нація має право на самовизначення. На 90-й рік це було досить таки сміливо. Далі підкреслювалося питання народовладдя. Я припрошую, чи дійсно там вживалося поняття «українська нація»? Адже ми знаємо, було радянський народ або український народ. Коли взяти уважно прочитати саму декларацію, перший розділ так і називається «Самовизначення української нації». Значить, другий розділ – це і державна влада, яка засвідчила про те, що згідно класичної формули це був поділ на законодавчу, виконавчу і судову владу. Далі підкреслювалося громадянство, далі територіальне верховенство, економічна самостійність. Пізніше було прийнято навіть закон про економічну самостійність, який передбачав навіть запровадження на тих часах власної валюти і вихід з так званої рубльової зони. Далі, питання екологічної безпеки піднімалося в декларації, культурний розвиток, ставилося питання про розгортання власної зовнішньої і внутрішньої політики і підкреслювалися міжнародні відносини, як повинно розвиватися з сусідніми державами. Кілька цих пунктів, справді, на той час досить революційні. Скажімо, як можна було розвивати незалежну зовнішню політику, якщо держава була єдина, положення про громадянство. Громадянство
якої наразі держави? Атрибути зовнішні державні, той же самий прапор, герб, гімн, це все залишалося. Українське військо, тоді знаємо, що суспільство виступало за те, щоб представники української РСР служили на території України. Я гадаю, що це був свого роду тактичний хід тодішньої партійної номенклатури, щоб трошечки відтягнути агонію того краху держави, яка вже потрошечку починала сипатися. Адже декларація, вона проголошує, вона зазначає, вона активізує ті чи інші події. Хто зна, ну, можна б так сказати, як би розгорнулися події далі, якби не більш рішучі дії національно-демократичних сил, починаючи з серпня 1991 року. Це ми зараз можемо говорити, так, бо ми знаємо, що тоді відбулося. Так, що тоді відбулося. А на той період часу, я ще раз кажу, це був досить такий сміливий крок. Як би розгорнулися події, невідомо. Хоч в більшості випадків ще й говориться про те, що декларація про державний суверенітет, вона вже відразу проголосила так званий акт незалежності. А вже 24 серпня 91 року підтвердила або вдруге проголосила незалежність української держави. Тобто в історичних колах побутує така думка, що перший акт декларації – це якраз саме, власне, є проголошення незалежності нашої держави. Як суспільство на загал сприйняло цю декларацію? Адже тоді існували вже набагато радикальніші політичні, суспільні рухи. Я думаю, що суспільство на той період часу було не готове до таких рішучих кроків. Ну, це моя думка особиста. Хоч разом з тим засвідчило дуже-дуже багато події подальших, події дальшого розвитку про те, що рано чи пізно події розгорталися саме в такому от напрямку. Потрібно було певний період часу. Це було свого роду така маленька порохова бочка, яка тільки потребувала невеличкої іскорки, і рано чи пізно воно би вибухнуло. Ну, процес відбувся значно швидше, ніж ми собі тоді навіть зараз можемо уявити. Довший час, власне, Україну вважали таким заповідником тоталітаризму. Вже на цей час вже ж при Балтиці йшли зовсім інші процеси. Вже Литва проголосила незалежність, в Закавказі, в Середній Азії вже точилися міжнаціональні війни. І саме Західна Україна також не пасла задніх, але Україна на загал була досить пасивною. Так, я пам'ятаю ті події дуже-дуже добре. Я тоді навчався на історичному факультеті тодішнього ще педагогічного інституту. І ці події якраз засвідчили, починаючи з студентського кола, з нашого оточення, що треба було щось робити. Треба було братися за якісь певні методи спротиву. Це могло виглядати дуже просто. Бували навіть деколи, що ми відмовлялися йти на лекції до тих викладачів, які не хотіли читати лекції українською мовою. Радикалізація зводилася ще й до того, що бували випадки, що навіть не пускали викладачів на заняття, акцентуючи увагу на те, що ці події якраз потребують радикального вирішення. І, власне, 16 липня було проголошено державним святом і вихідним днем. Воно тільки, правда, святкувалося в такій якості один рік. І я пам'ятаю, в 91-му році якраз 16 липня я був на практиці в Закарпатській газеті районі Тячівській. І таку невеличку статтю написав під заголовком «День незалежності» чи «День боротьби за незалежність». І так тоді редактор сприйняв також, бо газета ж була орган райкому Компартії, і що це за боротьба, ми вже маємо незалежність. Тобто, знову ж таки, ніхто не знав, що буде через рік. І я ж кажу, хочу повернутися до того, що вже говорив. Суспільство на той час фактично тільки-тільки починало розуміти і усвідомлювати, що нас чекає. І чим швидше би розгорталися події, тим радикальніші були би кроки. Ну, бачите, так уже склалося, що один варіант з проголошенням з декларації про незалежність, потім акт незалежності 24 серпня, 1 грудня 1991 року загальноукраїнський референдум підтвердив усі ці попередні законодавчі акти. Ці події мали б розгортатися значно швидше, на мою думку. Не розтягуватися в часі і в просторі. Якщо б ці події розгорталися трошки швидше, більш радикальніше, я думаю, що, можливо, і результати
сьогоднішнього дня були б значно кращими, ніж те, що ми зараз маємо. Є такий цікавий напрямок в історії, ну такий не цілком серйозний, на мою думку, як бетологія. Якби на виборах першого президента переміг не Кравчук, а Чорновіл, то також могло би бути багато чого по-іншому. Якби не той же ГКЧП, то... Ну, можна... багато можна з цього приводу говорити. Я тільки додам про те, що в деяких антиукраїнських колах бутує думка, що Україна не здобула незалежність, а одержала. Подарована, так, так. Ну, не кажу, що впала з неба, ми до цього йшли сотні років, але деякі антиукраїнські сили ставлять питання саме, власне, в такому от ракурсі. Ну, не можна так говорити, якби. Це зараз ми протягом останніх десятиліть можемо говорити, якби. Ну, події розгорталися саме так, а не інакше. А яка ймовірність того, що вони б розгорнулися краще, ну, ми зараз можемо би говорити, що могли б бути кращим. А якщо б вони розгорнулися значно гірше? А якщо б перемогло ГКЧП? Хто знає, як би могло б бути? Не знати, чи в такому випадку не прийшлося б Верховній Раді приймати якийсь інший документ, який би повністю перекреслив декларацію? Звичайно. Говоримо про те, що зараз є на даний момент. Ну, коли хотілося б ще додати з приводу історичного значення цього доленосного акту, адже не дивлячись на те, як ви вже сказали, що державним святом воно було тільки протягом одного року, і зараз, напевно, в більшості випадків воно десь не стільки сприймається так, як би нам хотілося, і навіть, може, і відзначається не так, як би хотілося. Ну, на Колущині ми знаємо, що відбулося віче. В місцевих засобах масової інформації є необхідна рубрика, необхідна інформація з цього приводу. Але коли говорити в цілому, то історичне значення в першу чергу полягає ось чому. По-перше, це був досить таки сміливий крок навіть тодішньої Верховної Ради УРСР. Це перше. Друге, визначався суверенітет. Тобто необхідність суверенітету – це є подальший розвиток України і української нації в цілому. Свого роду перший крок до поступу. Другий момент. Визначено було основні напрямки діяльності. Адже декларація передбачала, згідно тих розділів, які я назвав, дальший розвиток подій. І в зовнішній політиці, і в праві, і в будівництві збройних сил, і в економічному плані, як економічна самостійність. Це так само багато про що говорило. Ну і в першу чергу декларація, вона була першою сходинкою, можна так сказати, цеглинкою для подальшого визначення у поступу української незалежної держави. Ну, фактично, як уже сказалося, підтвердженням декларації це був акт проголошення незалежності України 24 серпня. Але ще один такий цікавий факт, невідомий широкому загалу, з приводу проголошення декларації про державний суверенітет, Союзпочта випустила марку, яка засвідчувала, це на 90-й рік також було надзвичайним явищем. Тобто це не до річниці, а власне, власне тоді? Так, власне тоді так була випущена поштова марка, яка якраз власне зазначала декларацію про державний суверенітет України. Ну, про це мало відомо, але такий факт все ж таки існує. Який із пізніших законів чи таких доленосних законодавчих актів, які були пізніше прийняті вже українською владою, можна вважати, ну, прямим спадкоємцем власне декларації? Чи це акт про державну незалежність, чи немає таких прямих паралелей? Ну, паралель є. Адже, коли говорити з точки зору норм права, все починалося з декларацій. Потім був акт проголошення незалежності, і ці дві сходинки, ці дві цеглинки потім були відображені в якому плані? Було прийнято зміни до тодішньої Конституції УРСР про те, що на території України будуть переважати закони України порівняно над союзними законами. Це все якраз засвідчили факти про те, що декларація про державний суверенітет діє. Ну і, звичайно, Конституція Незалежної Української Держави, яка була прийнята в 1996 році, яка якраз засвідчила початок тих подій, які ми, про які ми зараз з вами розмовляємо.
Відома реакція закордонних країн після референдуму 1 грудня 91-го року, що країни світу одна за одною почали визнавати незалежність України. А чи була якась реакція міжнародної спільноти на декларацію? Реакція міжнародної спільноти була. Можна багато говорити, але в силу подій, які зараз у нас розвивалися в напрямку подій на Волині, 70-річчя Волинської трагедії, цікавою, я думаю, буде для наших слухачів, телеглядачів реакція нашого сусіда Польщі. От я знайшов таку цитату цікаву, яка засвідчувала про те, що було прийнято спеціальне рішення Сенату тоді Республіки Польща 27 липня 90-го року, буквально через 10 днів після того, як була проголошена декларація про державний суверенітет. Я собі, з вашого дозволу, процитую. Поляки свободу і незалежність вітчизни вважають своїм основними цінностями. І тому розуміють, що в переломний момент в історії України, як сусіда, бажають жити рівними і близькими собі народи і розвивати співробітництво в цьому. Тобто відразу, ще майже за цілий рік до проголошення акту про незалежність, поляки запропонували нам співпрацю і з розумінням віднеслися до рішення українців з цього приводу. Фактично, це була рука дружби, взаємодопомоги і порозуміння, починаючи з 90-х років. І мало невизнання вже як нової держави. Так. І, власне, Польща, здається, першою визнала вже і незалежну Україну. Польща і Канада. Потім Канада. Так. Ну, ця подія за 23 роки, ну, трошки, не хочу сказати, знівелювалася, але немає такого значення в умах загалу широкого. Ви, пане Ігоре, як вчитель історії, чи багато уваги приділяється у програмі з історії, скажімо, студентам з даного питання? Коли говорити з даного питання і враховуючи те, про так звані реформи, які проголошено і робляться сьогоднішнім Міністерством освіти і науки. В лапках мають на увазі. Так. Вони засвідчують про те, що йде згортання всіх тих державотворчих процесів, які відбувалися протягом останніх 20 років. Можу тільки зазначити про те, що постійно йде перегляд програми навчальної по історії України. Як це виглядає на рівні школи, я знаю, що і відбувається навіть певний період і скорочення кількості годин по історії. Що стосується вузу, там так само відбувається скорочення годин не тільки по історії України, і не тільки, власне, по напрямку декларації чи незалежності. Взагалі, зараз тенденція дуже серйозно йде по скороченню годин будь-якого предмету, ну, по тому, що я знаю, на рівні усіх вузів нашої держави. Будь-якого предмету, не тільки історії? Не тільки історії, але ж. Тобто тенденція до скорочення взагалі годин викладання. Не тільки історії, але й іншого. А тоді на вивільнені години що має відбуватися? Це стоїть питання в економії коштів, власне, бюджетних коштів. Пане Ігоре, я тоді мушу запитати вас трошки не на цю вже тему, з приводу якої ми зібралися. Болонський процес. Чи можна в цьому контексті щось говорити? Ну, Болонський, про скорочення? Болонський процес, це дійсно, ви говорите, це є тема окремої розмови. Але коли говорити про запровадження його в Україні і в нашій державі, в наших вузах, він передбачає, власне, систему, в першу чергу, вибору студентом на певному етапі навчання тих предметів, які йому запропоновуються. Тобто цей процес відбувається в якому напрямку? Є перелік предметів, і студент відносно назви предмету, прізвища викладача, вибирає той предмет, який він вважає, що йому буде необхідний і разом з тим цікавий, де він може відповідно поповнити свої знання з того чи іншого ракурсу. Якщо говорити про сьогоднішню ситуацію, яка є, то є стабільна класична програма, яка обов'язково потребує виконання. Є поділ годин на денну форму, є поділ годин на заочну форму. І, відповідно, є система циклу гуманітарних дисциплін, є система циклу спеціалізованих дисциплін, і є система вибору дисциплін за вибором вузу.
От, власне, в такому спосіб того все виглядає. Фактично йде, ну не кажу нав'язування студенту тих чи інших матеріалів, потрібних чи непотрібних, але є навчальний план. Болонський процес, він так само передбачає навчальний план, але уже значно більший вибір для студента тих чи інших нормативних курсів. Є нормативні курси, є курси за вибором. У світлі оцих так званих реформ Міністерства освіти і науки ми наближаємося чи віддаляємося від болонського процесу? І чи варто, на вашу думку, нам до нього наближатися чи поєднуватися? Ну, не можна так казати. Адже фактично Болонський процес, він проголошений і діє по всій Україні. Конкретно, більш ширше, він запроваджений у вузах Києва, у вузах центральних, так званих обласних центрів, от може навіть, можна сказати, Львів, Харків, Київ. Що стосується вуз таких периферійних, він існує. Але до кінця не відпрацьований механізм, власне, от цього вибору студентом того чи іншого нормативного курсу. Фактично, це є та сама декларація, про яку ми сьогодні з вами говоримо. Але, по суті, він ще потребує досить-таки серйозного вдосконалення. Це один момент. Другий момент. Болонський процес необхідний. Болонський процес необхідний. Ну, в першу чергу, Болонський процес дає нам значно ближче наближитися до Європи. Це один момент. Другий момент. Узгодження планів дає нам можливість видавати виписки і узгоджені дипломи, які би потім могли би визнаватися у світі і в Європі. Адже є варіанти, які... Ми закінчуємо вуз український, і потім потрібно нам підтверджувати свої знання на спеціальних іспитах, які відбуваються за кордоном. Тобто, фактично, визнати нас диплом за кордоном. Це, в першу чергу, стосується медичних працівників, технічних працівників. Що стосується, якщо людина здобуває освіту за кордоном, цей самий процес відбувається і у нас. Це називається підтвердження диплому, є таке мудре слово, нострифікація. Тобто, фактично, іншими словами, легалізація того диплому, який був виданий за кордоном. А якщо Болонський процес запрацює на повну потужність, цих моментів буде просто-напросто мінімально. Ну і нагадаю нашим глядачам, що тема передачі на часі – декларація про державний суверенітет України. І з віддалі 23 років, що, якщо вам відомо, говорять про декларацію наші очільники, скажімо, нинішній президент? Ну також скористуюся газетним матеріалом. Я знаю, що відбулися відповідні зустрічі і урочистості з приводу проголошення декларації про державний суверенітет. Є відповідні з цього приводу висловлювання. Я тільки назву деякі з них. От, наприклад, наш президент Віктор Федорович Янукович, привітавши український народ святом, зазначив, що декларація про державний суверенітет, цей документ започаткував сучасний етап українського державотворення і став переломною віхою в історії нашого народу. Цікавою є також думка заступника голови, точніше, представника Народної Ради у Верховній Раді першого скликання Якова Зайка, який зазначив, що декларація свого роду була – це вихід з прірви, яка була закладена, починаючи з часу якраз кінця 90-х, початку, тут якраз кінця 90-х. Ну, а представник опозиції Олександр Турчинов запевнив, що вихід з ситуації з приводу тих подій, які відбуваються зараз у нас, і в контексті проголошення декларації про державний суверенітет, це є зміна влади. Щоб ми підняли процес декларації, державотворення, націєтворення, підкреслення, що українська нація є, існує і буде існувати, на даний момент поточне вирішення всіх цих проблем – це є зміна влади. Ну, це фактично дуже багато буде вирішуватися, ну, в недалекому майбутньому, це у 2015 році, коли ми будемо вибирати президента України. Ну, таких моментів доленосних в нашій історії новітній було кілька. Неможливо не погодитися з цими твердженнями, які ви назвали. Хоча друге, що це був вихід із прірви, ну, після того ми попали ще в більшу прірву насамперед економічну.
На завершення, пане Ігоре, що ви хотіли сказати, можливо, побажати глядачам Калузького міського телебачення з даного приводу? Багато говорити можна з цього приводу, але хочу побажати в першу чергу, коли стоїть питання, що робити і як виходити з цієї ситуації, яка склалася у нас, не тільки по питаннях декларації, не тільки по питаннях, як ми будемо святкувати 24 серпня чергову річницю проголошення акту про незалежність, я б хотів все ж таки зазначити, що ми на своєму місці, кожен повинен починати з себе, в першу чергу, з питаннями освітньої діяльності. Тому що освіта, школа на сьогоднішній день знаходиться у такому занедбаному і плачевному стані, що моменти, які деколи потрібно вирішувати, просто-напросто деколи змушують нас задуматися, що буде далі, якщо ми не будемо займатися питаннями виховання, навчання наших дітей, дітей, які ходять до школи, які навчаються у вузах. Вихід є. Треба просто-напросто робити свою роботу, і я переконаний, рано чи пізно ми доб'ємося того, чого ми хочемо. А як ви сказали, пане Олександр, доленосним моментом нашої сьогоднішньої події і нашої історії – це все ж таки правильний вибір у 2015 році. Дякую вам, пане Ігоре, за розмову, за те, що погодилися на запис цієї передачі. Шановні глядачі, нагадаю вам, що про декларацію про державний суверенітет України з нагоди 23-ї річниці її прийняття ми спілкувалися із викладачем історії Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігорем Андрієвим. Дякую вам за увагу. На все добре. Дякую. Всього доброго.